Дякую, мама. Все було дуже смачно. На здоров'ячко. Тату, а чого ти не їси? А я, доню, це сижу і думаю, ну, під таку вечерю, ну, не гріх же ж по 50, а? О, а я згоден. Що, Оля? Що? Ти опять починаєш? Під таку вечерю по 50, ага. Під плов по 50, під олів'є по 50, під хліб по 50, під насіння по 50. Галю, м'ясо без 100 грамів тільки вовки їдять. І для здоров'я ж воно корисно. Ну. Я попереджаю, доторкнешся до цієї пляшки, я твоє здоров'я підпорчу в ту саму секунду. Мамо, тато, в мене є для вас сюрприз. А, який? Я отримав 12, тепер я круглий відмінник. О, молодець, синку. О, увесь татка. А за це по 50 точно вже не гріх. Давай. Тату, Оля, ми відмітимо, але завтра. А сьогодні, синку, йди до себе, відпочивай, а нам треба дещо обговорити. Добре. Куди? Воно, знаєш, якось... На суху не лізе. От завтра-завтра будуть всі гуляння, і тоді вже поїм. Коля! Саша, ти пам'ятаєш, що ти пообіцяв дитині, якщо вона закінчить чверть на відмінно? А, звичайно, пам'ятаю. Він хотів... рюкзак! Я не можу це слухати. Велосипед. Ти пообіцяв дитині велосипед. Та все я пам'ятаю. Це я вас перевіряв. Чуєш, доця? Альошка точно від цього склеротика? Щось він на нього не схожий, та й вчиться на дванадцятки. Ма, ну перестань. Я ще не починала. Я просто хочу тобі сказати, щоб ти не хвилювалася. Я куплю Олексійчику велосипед. Ой, не треба нам ваших подачок цих. Розуміли? Я сам куплю. Все. А мені все одно. Хто купить? Головне, щоб велосипед був завтра. Ми душа в душу, жили з тобою, купили квартиру, зробили в ній ремонт. І все було добре, і все було клас, поки твоя мати не приїхала до нас. Вже не віриться мені, зможу вижити чи ні? Колічка. Колічка, прокидайся. Вставай. Ну, куди ж так рано, а? Сьогодні субота. В тебе субота нічим не відрізняється від вівторка чи четверга. Калюня. Кажу, давай, вставай. Нам з тобою треба купити Олексійчику велосипед швидше за зятя. Так, ну все ж встигнемо. Я в армії вдягався, поки сірник горів. Вспишка зліва, вспишка справа. Не розумієш по-чоловічському з першого разу? Одягнувся і пішли. А де всі? І тобі доброго ранку, коханий. Льошка ще спить, а мама з татом кудись поїхали. А, кудись? А, 100% ця стара ми... Твоя мама поїхала купувати велика. Ну нічого, нічого. Тільки лохи купляють в магазинах. А нормальні люди купляють в інтернеті. Ось, диви, я тут вже один знайшов. Бач, купити в один клік. Клік. Є. Yeah. Зручно. Я не думав, що у них така швидка доставка. Привіт, Саша. А де Віка? Привіт, Яна. Та я тебе одразу не впізнав. Це ж ви в цей. В рольові ігри з Ігором граєте, так? Ти щось приготувала таке дуже несмачне. А він приходить такий і тебе наказує, так? Сашко! А що це так смердить? Та я не знаю. Чи у сусідів знову каналізацію прорвало, чуєш? О, Ян,
Оленка, привіт! Привіт, Вікусі. А я от вирішила Єгору приготувати лазанью. І хотіла попросити тебе, щоб ти спробувала і сказала, смачна вона або ні. Будь ласочка. Та добре, добре. Давай там на кухні. Угу. Дякую. Так, ну ви проходьте, а я поки цю лазанью протягом поганяю. А ну його. Стіна, не подряпай. Так. Поверни його. Отак. Так. Отако. Давай. Заїжджай. Заїжджай. Да? Де б його пристроїти? Ну куди? Що? Куди ти зібрався його ставити? Тут же брудно. Ну, Галюня, вже руки відриваються. Ну, по вулиці місто в хаті ж вже можна його десь поставити? Можна. Підстави газетку і постав. Це ж подарунок для нашого улюбленого онучка. Точно. Так, ти залишаєшся на вахті. Угу. Я зараз спускаюся вниз і дізнаюся, як там справи у Бережка. І дивися, що? Щоб ніхто не побачив цей велосипед. Ні один ворог крізь мене не пройде. Вуаля! Вау! Янчик, а твоя лазанья, вона часом не падала на підлогу? Ну, коли ти несла, може там... Вікуся, ну, може, ти спробуєш? Може, вона на смак набагато краще, ніж виглядає? Та якось я сумніваюся. Ну, будь ласочка, ласочка. Добре, я просто... я просто сяду тут, щоб ближче до туалета. Та шаткую. Приємного. Дякую. Як смачно пахне. Зараз. Отче наш. Віка. Я просто готуюся. Може, краще з закритими очима. Супер! Ну ти ж розумієш? Що? Що на вахті потрібно стояти тверезим. Галюня, якби у нас в армії всі вартові тверезі були, ми б крім кого зловили. Коля, виконуєш завдання, і я сама тобі налию 200 гравів. 200? Ох, я тебе люблю, квітка. Я думаю, що треба було довше потримати у духовці. Десь півгодинки, а краще годинку. Вікуся, у ресторані лазані приносять через 5 хвилин. От я 5 хвилин і потримала. Слухай, ти мене що, вирішила отруїти? Я не розумію. Та навіщо ти взагалі вирішила готувати? Ну, зробила б Єгору якийсь інший сюрприз. Твій. А, ну, до тих сюрпризів Єгор звик. Просто він обмовився, що одружиться на дівчині, яка класно готує. Янчик, а давай ти приготуєш спочатку щось таке просте. Бутерброд. Ну, чи салат. Шуба. Вікуся, ти просто геній. Ти моя найкраща подружка. Дякую тобі. Я йому приготую шубу. Він мало того, що на мені одружиться, так ще й подарує мені шубу. Ну, ти зрозуміла? Шубу, а не салат. Дякую. А це тобі. Приємного. Господи, ой, що це так смердить? Сашко знову сніданок готував? Ма, та перестань, це запах від лазаньї. Це не я готувала, це взагалі Яна для Єгора. Вона хоче його отруїти і забрати квартиру? Напевно. А до речі, де ви були зранку? Уявляєш, прокидаємося ми з батьком. Сонце у віконечко. А він мені таки каже: квіточка, давай покатаємося
на тролейбусі. Старіємо. Я серйозно. Яка різниця, де ми були? Головне, що сьогодні ввечері у Олексійчика буде велосипед. Так, буде. Сашко вже замовив. Як замовив? Ну як, в інтернеті. Такий, як Льоша хотів, червоний, з амортизатором. Чекай, червоний? Це ж дівчачий. Ну чому дівчачий? Ні, такий, як Льоша хотів. Ну, Сашко мені так сказав. Ма, ти куди? Ручки мамі треба помити. Я ж в тролейбусі каталася. Господи, скільки разів казав Коля, поміняйте рінгтон, ну, так і до інфаркту недалеко. Слухаю. Коля, а? Той велосипед, який ми купили, не підходить. Галя, ну, велик це ж не штани, що значить не підходить? Треба не білий, а червоний велосипед. Слухаюсь, товариш командир. Має бути червоний велосипед. Все, Коля, до зв'язку. До зв'язку. А, треба ж руки помити. Якусі, ти знаєш? Твій цей салат шуба – це не така легка страва. Я поки пів риби нарізала, вже так втомилася. Ян, а ти в курсі, що перед тим, як різати рибу, її треба почистити? Зрозуміла! Ну просто в рецепті такого не було написано. А може приготуємо страву разом? Ми все одно вечерю будемо готувати. Віка! Дякую, ти моя найкраща подружка! Ну, Дося, раз ти знайшла собі помічницю, я побігла, бо у мене купа справ. Коля, це що таке? Подобається. По-моєму, непогано виходить. Коля, ти що робиш? Пікасо ти недоділений! А що, ну зараз дофарбую і буде як новенький. А правда, пару днів не можна буде на нього ще сідати, щоб висох остаточно. Яких пару днів, Коля? Ми з тобою сьогодні ввечері повинні дарувати велосипед Олексійчику! Галюня, ти не нервуй, ти сама сказала, що білий не потрібен, а потрібен червоний. Так, я сказала, що потрібен червоний, але я думала, що ти увімкнеш свої мізки, підеш в магазин і обміняєш білий на червоний велосипед. Галюня, до вечора буде як новенький і сухенький. Роби, що хочеш, Коля, але якщо ввечері Олексійчик не сяде на цей велосипед, він все життя буде їздити на тобі, ти мене зрозумів? Так точно. Юкуся, а може це приготуємо? Ой, Янчик, ти поки це приготуєш, ти собі пальчики відріжеш. А може це? Так. Ні, Ян, нам треба щось простіше. Саш! А! Батю. Саш, все нормально? Що? Що це таке? Та це батькові. Слухай, після якої страви ти б одружився на жінці? А, ну, під горілочку краще всього йдуть пельмені. Та до чого тут горілка, Саш? Ну як, я коли до тебе свататись приїхав, ми ж тоді якраз з твоїм батьком пили горілочку і їли пельмені. Точно! А давайте приготуємо пельмені, і Єгор обов'язково на мені одружиться. А ти його вже зі своєю мамою познайомила? Ні. Не знайом, бо зірветься. Так, досить нам тут своїх порад. Ага. Давай, дуй на балкон, розчищай, щоб було куди велик поставити. Слухай, і бери побільше горілочки. Угу. Бо якби ми тоді з її батьком не напились, то, може, я і не одружився би. Так, Саш! Та шуткую я. Так. Ого! Я очам своїм не вірю. Невже до моєї доньки дійшло, і вона нарешті вигнала тебе з речами. Оце свято. Не дочекуйтесь! Я шукаю ключі від вашої хати, в яку ви ніяк не переїдете. Ка, навіщо це тобі ключі від моєї хати? Там твого нічого немає. Буде!
Я оце зараз звільнив місце на балконі під велосипед. Той, який я Льошки купую. Пиріжок. А давай я сама це все туди віднесу. Просто я не хочу, щоб ти своєю присутністю зіпсував ауру в моїй квартирі. А, ну добре, забирайте це все, тільки щоб я зранку не бачив, що з моїми речами бомжи бігають. Цей хлам навіть бомжам не потрібен. Ой. Це твоє? Дуже смішно. Який зять, такі й жарти. Ой. Коля, ну ти нормальний, а? Я тут, значить, цей мотлох тягаю, карячуся, а він сидить собі пиво п'є. Альонечка, ти не так все зрозуміла. А де велосипед? Все під контролем. О. Не хвилюйся. От так ти мені казав, коли Вікуля пішла на побачення з пиріжком вперше. І от маємо, що маємо. Велик на вулиці сохне під сонцем. Ввечері буде готовий. А, ну це добре, що сохне. А з ким ти його там залишив? Не з ким. Я його пристібнув за переднє колесо до дерева. Коля, ти дурак? Я спрашую, ти дурак? А ну бігом в двір за велосипедом! Галюнічка, я не знав, що так трапиться. Ну звідки ж ти міг знати, що у нас можуть велосипеди красти? Послухай, ну у нас колеса є, ну щось придумаємо і може якось... Ми придумаємо. Придумаємо. Віддамо Олексійчика в циркове і буде кататися. Не треба циркове, не треба. Правильно. Отут ти, Колечка, правий. Навіщо йому циркове, коли в нього тато і дідусь клоуни? Між іншим, Галя, я прапорщик. І в мене завжди є план Б. Не треба! Давай відразу до плану В, Г, Д. Тому що після твоїх планів Б я завжди тебе витягаю то з поліції, то з лікарні. Велик буде точно в срок. Ти будеш змішувати яйця для тіста. Для цього тобі потрібні яйця, Вінчик, така штучка і миска. Навіть ти це зможеш зробити. Яночка! А що ти? Що ти робиш? Я вибачаюсь. Просто так зручніше, розумієш? Коли я однією рукою тримаю, то миска вона вислизує. Давай так, яйцями займуся я, а ти будеш робити фарш. Ну, фарш. Просто треба перекрутити м'ясо і цибулю. Просто перекрутити? Просто перекрутити. Добре. Стоп. Що ти робиш? Ти ж сама сказала перекрутити м'ясо та цибулю. Так її треба хоча б почистити. А, я зараз почищу. Ні, не треба. Так ми всі продукти зіпсуємо. О, ні, ти молодець. В тебе гарно виходить. Але цього всього робити взагалі не треба. Тобі треба сходити в магазин і купити готові пельмені. А я потім Єгору розкажу, як ти їх круто ліпила. Клас, Віку, дякую, ти така розумна. Ти просто такий великий блакитний мозок. Ти настояща подружка. Я побігла, це точно буде легше. Давай. Так, Петрович, мене взагалі-то сюди ваша дружина не пускає. Каже, що я тут можу ауру зіпсувати. Значка, а що можна зробити, щоб вона мене сюди не пускала, а хтось інший робив ремонт? А? Так, Петрович, ви з вогнем не грайте. Мені тест-інвалід не потрібен. Так, давайте, кажіть, що тут вам допомогти, бо скоро вже кур'єр приїде. Санечка, так нічого особливого. Треба потримати драбину так міцно, поки я буду стелю красти. Я ще з армії висоти боюсь. А, так питань нема. Давайте, де драбина? Ой, забув. У сусіда зараз візьму. Ай, Петрович.
принесла. Молодець. Так, ого. А що це таке? Та то я не втрималася і вирішила піти по магазинах. Але я купила все саме необхідне. Необхідне? А, я вибачаюся, а де пельмені? Зараз вони десь. Зараз. Ух, я вже подумала, що ти. А я їх забула купити. Віка, зараз Єгор прийде і побачить, що я не дялася. Все нормально. Все нормально, але не дуже. Так, в тебе є тільки один варіант. Ні, це наостанок, якщо що. Тобі треба замовити їжу в ресторані. Але замовити щось таке, щоб Єгор повірив, що саме ти це приготувала. Бутерброд. Де він, той Петрович, ходить, а? Він що, пожежних драбину відбирає, чи що? 20 хвилин, його вже нема. Алло, Петровичу, ви де ходите? Так а на що ви мене зачинили? Тобто так треба. Алло, Петрович? Ох ти гад. Так, Петрович! Та що ж ти слухавку кидаєш, а? Як поза зоною? Ага. Ну, Петрович, не відкриєш ти, відкриє Єгор. Так, а ну-ка. Сюди і так. О! Ось і кур'єр з Філіпом. Ви що, охреніли зовсім? А, сусіди? Що сталося, сусіди? Я тільки приїхав, тільки приліг, а ви мені тут... Я про те, що якийсь довбодятел довбить мені над головою. Може, ви щось переплутали, сусіде, і це не в нас. Я нічого не переплутав. Єдиний дятел, якого я знаю, який може отак от дятлити переді мною. О, може, і дійсно не в вас? Так я й кажу, що тобі треба відпочивати більше і нерви заспокоювати. А я відпочину. Зараз знайду цього довбодятла і відпочину. Найди. Ігор, тебе що, вдома немає? Так, це я. Так, чекаю кур'єра. Ви вже в ліфт заходите? Добре, я зараз вас зустріну. Так. Так. Вибачай, Ігор. Але мені дуже потрібно звідси вийти. Ну, це вже точно кур'єр. Значить так. Або ви відчиняєте ті двері і вирубаєте ту адську машину, або я вирубаю тут усіх. Ігор, там нікого немає. Не брешіть. Я обійшов усіх. Перфоратор працює в вашій квартирі. Цього не може бути. Там нікого немає. То, мабуть, полтергейст. Полтергейст? Не хочете зізнаватись? Ну, добре. Тоді ремонт робити буде нікому. Єгор, не бери гріха на душу. Не я почав цю війну. Вони ще ремонт не почали робити, а вже у них борг за електрику.
Так. Так. А! Ви що, в ліфті застрягли? Світла немає. Так, розумію. Слухайте, а ви можете трішечки так дверцята ліфта відтягнути і туди велика просунути? Ні? Ну, добре. Ну, зараз я щось придумаю. Так, чекайте, чекайте. Ага, бувайте. Капець. Що ж це за велик такий? Зачарований, а? Ну, і? Так. Вже ко сказали, що до ранку ліфт ремонтувати не будуть. Так що кур'єр з велосипедом там. Слухайте, треба йому щось поїсти, може якось передати і випити віднести. Ну, що він же ж з голоду там до ранку як досидить? Не треба. Не заслужив. Все. Та й їсти нічого, я нічого не зробила. Тому що світла немає. Дякую тобі, Сашко, за святкову вечерю. Так, а я тут до чого? Це Петрович мене в своїй хаті закрив. А я тут до чого? Це що я сокирую ті кабеля рубав? Ой. Слухайте, досить один на одного тикати. Вечері все одно не буде і крапка. І велосипеда теж не буде. Синку, ти не засмучуйся, ми що-небудь придумаємо. Ого! Слухай, Льоха, слухай. Ось, я тобі дарую колесо, знайдеш ще одне, і буде тобі велик. Та яке колесо? Кругле. Ай, Саша. Що? А може ти не замовляв велосипед? Може ти все це вигадав з ліфтом? Як це не замовляв? Замовляв. Червоний, як Льошка мріяв. Я взагалі-то мріяв про білий. Як білий? У нас же був білий. Господи, навіщо я тільки послухала цього невдаху? Взагалі-то ви в квартирі цього невдахи живете. Це хіба життя? Одні знущання, тортури, мама, образи, приниження. Та що ти починаєш, на рівному місці? Давай, дзвони, відміняй замовлення. Не можу, у мене батарея сіла. Синку, о, ти ще не спиш? Ні, мам, я граю з дідусевим колесом. Синку, ти знаєш, а я відчувала, що від змагань твого татка і бабусі нічого гарного не вийде. Тому в мене для тебе є сюрприз. Сашко, занось! Ось! Вау! Це що, гіроскутер? Та це ж круче, ніж велосипед у 100 разів! Дякую! Я тепер буду вчитися на відміну, завжди! Ти знаєш, синку, а цей подарунок ми вибирали разом із татком. Дякую! Дякую, Віка. Нема за що. О, а це ще кого принесло. Тримай. О, господи! Віка! Вікулечка, скажи, будь ласка, у тебе є щось поїсти? Бо мій кур'єр з ресторану з їжею застряг у ліфті. А Ігор, він такий голодний. Добрий вечір. Добрий вечір. Тату, можеш не переживати за чоловіка в ліфті. У нього є що поїсти. Янин кур'єр з ресторану застряг там разом з їжею. Яночка, а ти випивку замовляла? А вже ж. А що? От повезло мужикам, а? І випивка, і закуска, і жінка не зайде. Так, Коля, а ну цить, розмріявся тут. Добрий вечір, Яна. Добрий вечір. Мамо, тату, допоможіть, я не знаю, як гальмувати. Льоша, обережно, там моя ваза. Олексійчику, що ти зі своєю вазою? А де їсти? Ну, цікаво, можна двері якось у ліфті відкрити? Воно було трьох веселіше якось було.